Про надпотужні зусилля нашої дипломатії нам зараз розкаже особисто Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, гість подробиць тижня. Я за це вам дуже вдячний, пане міністре, що ви знайшли час. У вас, як я розумію, зараз справжній цейтнот. Давайте почнемо з усього обміну люб'язностями, ну, точніше, запрошеннями. Президент Зеленський запропонував Путіну провести зустріч на Донбасі. У Кремлі спочатку погодитися розгубилися. Кілька днів мовчали, потім Путін сказав про візит до Москви, можливо, і потім взагалі там вигадали і запросили Францію та Німеччину взяти участь у зустрічі на Донбасі за участі терористичних організацій ЛДНР. Тут два запитання. Чи може от Україна собі дозволити сісти взагалі за такий стіл перемовин? І можемо ми говорити про найближчу перспективу для зустрічі Зеленського і Путіна? Дійсно, в цьому випадку дуже яскраво видно, як Україна задає темп, і ми ставимо Росію в становище, коли вона вимушена шукати якісь контркроки і контрзаходи. І це саме та дипломатія, яку президент визначає, яку ми реалізовуємо для того, щоб нав'язувати свій порядок денний. У нас є формат відносин, тристороння контактна група, де є три сторони – Україна, Росія і ОБСЄ, і запрошені з окремих районів Донецької, Луганської області. Ось в цій механіці зустріч може відбутися, але безумовно ні про яку зустріч пряму України і ОРДЛО не може бути й мови, тому що ми розуміємо, що вирішувати питання потрібно лише з Володимиром Путіним. І така зустріч може відбутися в ідеалі в нормандському форматі, як це вже давно пропонує президент України. Кілька тижнів ми жили у стані підвищеної тривожності, загострення на Донбасі, стягування військ. З 23 квітня Росія почала відводити війська, ну, принаймні, частину своїх військ від кордону з Україною. Це вже послаблення? Чи можна ми можемо видихати? Чи розслаблятися ще зарано? Це той випадок, коли в підручниках з міжнародних відносин напишуть, що дипломатія перемогла зброю. Дійсно, президент Зеленський провів безпрецедентну кількість міжнародних контактів за цей час. Керівник офісу Андрій Єрмак теж працював активно. Я, чесно кажучи, збився з рахунку вже, скільки було у мене контактів міжнародних. Було мобілізоване максимально міжнародне співтовариство, щоб дати зрозуміти Путіну одну річ. Цього разу нічого не вийде, і він має зупинитися. І, до речі, в цьому плані хочу відзначити, що наші партнери почули нас і не повторили помилку 2014 року, коли вони занадто довго чекали, занадто довго визначалися. І, занадто по суті, багато занепокоєнь, просто висловлювали, занадто багато було занепокоєнь. Тут пішли дуже конкретні, чіткі сигнали, і публічні, і нам, і головне, росіянам пішли сигнали, і вони їх почули. Незрозумілий сигнал, тобто тривожний сигнал, він зрозумілий, надійшов від штабу ООС, там попереджають про загрозу провокацій під час Великодніх свят з подальшим веденням російських військ на територію України. Наскільки реальний такий сценарій? Відведення російських військ, яке було анонсоване міністром Шойгу від нашого кордону, це безумовно послаблення напруги, яку створила Росія, але конфлікт не зупинився. Наші території все ще окуповані, тому безумовно на Донбасі може в будь-який момент відбутися що завгодно, тому що якщо Росія вирішить знову нагрівати температуру... Ну, тим більше ми знаємо характер нашого ворога, не вийшло цього разу, нахрапом спробуємо наступного разу. Вони все одно ж будуть чекати гідного шансу. Ви закликали наших західних союзників покарати Москву ще сильніше, новими санкціями, щоб стримати від агресії. Наприклад, відключити, запропонували Росію від платіжної системи СВІФТ. Захід ваші заклики ці чує чи ні? Реагує на них? Наш сигнал був дуже серйозно сприйнятий, і ми попросили про одну дуже просту річ. Підготуйте такий проект рішення. Щоб у разі Росія, по-перше, покажіть, знала, що ви готові. Абсолютно, Росія знала, що ви готові, і це вже буде її стримувати. А якщо вона все ж таки вирішить іти вперед, щоб ви моментально це рішення могли ухвалити, не гаючи час. І ось цей заклик був почутий. Зрозуміло. Ви говорили про свої, що ви збилися з кількості, підрахування з кількості своїх зустрічей за останні тижні. Останнє, що у вас було, ви повернулися з Бухареста, де брали участь у зустрічі глав МЗС східного флангу НАТО. Тут я хочу глядачам сказати, що Україну на таку зустріч, зверніть увагу, запросили взагалі вперше. Наскільки ось цей ваша участь у цьому саміті, наскільки це прозорий натяк про підтримку для нашого ворога, про підтримку України, ну і з чим ви, власне, з цієї зустрічі повернулися? Це дуже чіткий такий сигнал Російської Федерації. І там брали участь Румунія, Туреччина і Польща як члени НАТО. І вони є нашими надійними друзями.
І ми отримали чіткі запевнення, що ці країни підтримуватимуть нашу державу і в контексті протидії Росії, російській агресії, і в контексті нашої подальшої інтеграції до НАТО. А що стосовно інтеграції? От за півтора місяці відбудеться саміт НАТО, де обговорюватимуться перспективи Альянсу аж до 2030 року. Нам потрібно буде так довго чекати, щоб хоча б ПДЧ отримати? Чи все ж таки це буде більш... Зараз питання не в тому, щоб визначити якийсь конкретний кінцевий термін, от давайте до там грудня нам якесь рішення. Питання в тому, щоб, в принципі, ми рухалися в цьому напрямі на високій швидкості. Для цього потрібна воля обох сторін. Ми працюємо зараз з Альянсом для того, щоб в рішенні, яке буде ухвалено на саміті, ця позиція була врахована. Але я хочу сказати, що членство в НАТО – це не питання завтрашнього дня. Я переконаний, що це відбудеться, але це не питання завтра чи післязавтра. А російська агресія відбувається тут і зараз. І тому нам з НАТО, окрім інтеграції, потрібно поглиблювати практичну взаємодію, коли нам допомагатимуть розвідданими, матеріально-технічною базою військовою і тому подібне. І саме над цим ми працюємо, і це вже відбувається. Пане міністре, я дякую вам за чіткі відповіді, за цю розмову, як дякую і за ту титанічну працю, яку ви зараз ведете для України. Низький вам уклін. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба відповідав на мої питання.